Миколаївська міська рада шукає кошти для облтеплоенерго. Для запуску опалювального сезону підприємство має розрахуватись із боргами по зарплаті працівникам та за електрику. Виконавчі органи міськради прорахують, скільки бюджетних коштів із запланованих можуть бути не використані до кінця року, щоб перерозподілити їх для облтеплоенерго. Про це йшлося в ході засідання депутатської комісії з питань економічної політики, планування бюджету і фінансів. Запрошена на засідання комісії директор департаменту фінансів Віра Святелик повідомила, що у інших департаментів та управлінь зайвих коштів до кінця року невикористаними майже не залишається. На 1.10.2019 виконання бюджету складає 102%, тобто перевиконання більше 5 немає, додаткових коштів немає. Це можливо тільки за рахунок перерозподілу коштів між головними розпорядниками. Миколаївоблтеплоенерго необхідно 26 мільйонів гривень, 19 з яких – це заборгованість по заробітній платі перед працівниками. До кінця року, каже директор підприємства Микола Логвінов, знадобляться ще 6 мільйонів. З учетом того, щоб повернути фінансові допомоги Миколаївкомунтранс 5 мільйонів 300, зараз отримуємо допомогу ДАБ, що у нас там до 1 декабря ми повинні повернути, і 810 тисяч ми повинні повернути фінансові допомоги ритуальної служби. Депутат Сергій Карцев запропонував заслухати всіх розпорядників коштів і в результаті звіту зняти залишки коштів з їх рахунків, щоб перенаправити їх на облтеплоенерго. Його підтримав колега В'ячеслав Апанасенко. Сидіться у начальника фінансів департаменту і знаходіть ті можливості для того, щоб запускати підприємство, а потім вже розбиратися, хто винен в даній ситуації і шукати шляхи дальнейших компенсацій. Директор облтеплоенерго Микола Логвінов каже, підприємство чекає на позитивне рішення сесії, в інакшому разі найближчими днями відключать електрику. Однак сесію, яку міський голова призначив на 8 жовтня, заради вирішення питання із пуском тепла довелось відкласти. Знайти кошти, які розпорядники не використають до кінця року, депутати намагались прямо під час комісії. Департамент житлово-комунального господарства 88%, департамент енергетики, а який сумі? 40 мільйонів. ДЖКХ 40 мільйонів? Да. Далі. Департамент енергетики, енергозбереження та запровадження інноваційних технологій 90%. Сума? 7 мільйонів. Витисли ці цифри, то є куди брати. Є, де дивитись. Тільки треба їх проробити. Предварительно все-таки исполком должен, ну, исполнительные органы предоторить, чтобы мы не работали за, ну, извините за вас, подготовки, а мы уже завтра давайте рассмотрим. Но вопрос надо решать уже, затягивать дальше некуда, его отключат и насосы, ну, я ж не хочу нагнетать, все понимают, чем это чрево. В результаті обговорення депутати дали доручення Миколі Логвінову підготувати звіт про діяльність очолюваного їм підприємства, а директора департаменту фінансів Вірі Святелик вивчити питання невикористаних грошей розпорядниками коштів. І ще в мене є одна пропозиція – провести виїзне засідання на облтепло, бюджетної комісії, щоб ми подивилися і розібралися з тими даними, що підготував аналіз керівник підприємства, ну, служба, де вони показали всі свої доходи, витрати і звідки взялись ці всі борги, які нам зараз треба з вами закривати. Однак не всі колеги-депутати погодилися з пропозицією голови комісії. Сергій Кантор переконаний, проводити виїзні засідання на підприємство лише гаяти час. Якщо ми все-таки хочемо уменьшить ежегодные дотации этому предприятию, нужно лучшего Миколаева привлечь, потому что то, что у них есть, это одно, а то, что есть сегодня люди, которые занимаются теплотехникой, энергосбережением, нужно сейчас, может быть, какие-то там год, два, три, больше внимания туда уделить, чтобы потом на эти же деньги, дальше, ну, на економію вже далі модернізувати це підприємство і садики строїть, в кінці концов. Коли депутати разом з розпорядниками коштів та департаментом фінансів знайдуть необхідні гроші для Миколаївоблтеплоенерго, буде призначено сесію міської ради, на якій депутати мають проголосувати за перерозподіл. Наталія Якобсон, Олег Усаїнов, головна новина.